Друзья, вот какое количество сегодня детей красивых, нарядно одетых, не подумайте ничего такого, с шариками, стихи льются, ну вот прямо по улицам разносятся. Девчата вот с бантиком вот, и билым и вот, таким. Вот, знаешь, у меня такое ощущение было, что вот вообще, что все эти месяцы последние я находился где-то не в своей стране, не в своем городе, вот, а как бы оттуда. А тут бабах, ну, паршивара снял, вот, да, действует вот, Украина. Да, и вроде все как по-настоящему. 1 сентября, друзья, это красный день календаря. Даже круче, чем 8 марта. Думаете, для школьников и учителей? Ха! Для продавцов цветов! Некоторые даже говорят, мол, этот день кормит их целый год. Да, тільки не цього року. Чому сьогодні діти йшли у школу без квітів, знає наша допитлива Надія Рогозіна. Отобрали? Ні? Вони чекали цього дня цілий рік. І вже чули, як шелестять у їх кишенях пухкенькі пачки грошей. Вони – найщасливіші люди 1 вересня – продавці квітів. Але цього року сталося неймовірне. Цього року попит на квіти як на 1 вересня? Дуже тяжко. За сьогодні ви скільки продали? Ну, може бути, штучок 30. Ага. А так, зазвичай, на 1 вересня то скільки було? 70-100, вище, да. Хто ж зіпсував свято квіткарям? Ви не повірите, у цьому замішані навіть ось ці беззубі малюки. Це 307-ма школа на Троєщині в Києві. І квітам тут на 1 вересня оголосили бойкот. З квітами прийшла в школу? 10 років. Ви тамуючий острах кісером язик. У цій школі я не знайшла жодного букетика. І мене це втішило. Адже гроші, які б потратили на троянди чи гербери, переказали для поранених українських солдатів. Таку ідею подала батькам директор. Моя подруга після роботи підробляє волонтером в Київському клінічному шпиталі. І вона мені розповідала, як там дуже складно, як ті діти страждають, бійці наші. Що не вистачає, на жаль, і ліків, і тих препаратів, які хоча б облегшують їхнє життя. І отак от прийшла ця ідея, що 1 вересня вчитель без квітки проживе, а внесок кожного, і дитина це відчує, що вона часточку своєї душі вклала в справу перемоги. Я вражена. Ідея за лічені дні поширилася соцмережами по всій країні. Кого не спитаю зі знайомих батьків, вони ініціативу підтримують. Давайте переймати естафету і передавати школам, де вчаться ваші дітлахи. Року без квітів. Вам не образливо? Ні, не образливо. Мені дуже приємно, що таке свято, чудове свято, і ми відстоюємо свою перемогу. Вирішила я запитати і діток, чи розуміють вони, чому сьогодні прийшли без квітів. І тут мене чекав неприємний сюрприз. Софійка, бо я з України. Ні. Бо я українка. Вона говорила без квітів. Дружба поєднають всіх. Щасливі і радісні. Нам сказали гроші приносити. Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці та думки. З квітами прийшов сьогодні? Ні. А чому? Спасибі вам, дорогі вчителі, що ви на світі є, що сієте добро, як щедрий колос, даруєте душі безсмертний голос. Ми вам бажаємо кохання і добра, щоб доленька вам щедрою була. А чому? Розкажи. Україна, хочемо сказати, це чудовий край. Там ліси і полонини, і луги, і гай. Дали великі гроші. Кому на ліки? Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україну, ти одна у нас. Ліви. В нас в школі акція. Квіти замість ліки замість квітів. А ліки кому підуть? Ліки підуть дівчинці одній. Які дівчинці? Не знаєш? Не знаю. А як ти думаєш, не образливо вчительці, що вона ні одної квіточки сьогодні не отримає? Образливо. Думаєш так? Ага, бо треба живої нам і подарунок учительці принести. А що, ви приносили якийсь подарунок? Ну, ніхто не приносив нічого. Ех, батьки, чому ж не розповіли? Так і пішли малюки у клас з думкою, що вчителька образилася. А я не втрималася і попросила пояснити їм на уроці, яку добру справу вони з батьками зробили сьогодні. До речі, давайте з'ясуємо, скільки ж вдалося зібрати на ліки з однієї школи. Поки що ми квитанції не рахуємо, а після уроків ми збираємося учнівським самоврядуванням і будемо вже підраховувати наш внесок в цю
корисну дуже справу. А я ось підрахую. Сьогодні я розпитала у квіткарів. Один ось такий букет на перші дзвони коштує 100 гривень. У 307-й школі навчається більше 1000 дітей. Тож, якщо усі батьки перерахували на благодійність вартість букета, то набігає аж 100 тисяч гривень. Тобто з 10 таких свідомих шкіл, а я впевнена, їх по Україні ніяк не менше, вже буде мільйон. Як би там не було, я сподіваюся, що сьогоднішній урок патріотизму та відповідальності учні таки засвоять. Втім, мені дуже хочеться, щоб повторювати його, їм більше не довелося.